Футбол міцно пов'язаний з медициною. Прихильникам цієї думки потрібно їхати до Леверкузена. Тут, у передмісті Кьольна та Дюссельдорфа, гармонійно поєднані ці два поняття. Тут, на початку ХХ століття, фармацевтичний концерн «Байерн», по суті, дав життя місцевій команді. Фармацевтична історія футбольного клубу «Байер Леверкузен» розпочалася у цьому будинку і триває вже більше 100 років. І певно, що за цей час фанати вже визначились, які лікувальні засоби найкраще використовувати після поразки. Приводів хапатись за голову у фанатів вистачає. На сьогоднішній день команда на чолі з тренерським тандемом Самі Хюпі Саша Левандовський буксує на старті Бундесліги. І навіть участь у Єврокубках не надто тішить народ. Байер програє у Бундеслізі, і це сумно. Так, того року ми вибороли місце у Єврокубках, але нині людям у Леверкузені важко сказати щось про тандем Хюпе і Левандовські. Ми не знаємо, чого чекати, треба дивитися, де ми опинимося цього сезону. Та навіть за обставин футбольних невдач, вболівальницької нервовості аптеки не мають великого заробітку. Якщо хтось йде за легендарним леверкузенським аспірином, це відбувається рідко і переважно зранку. Якщо ми вип'ємо багато горілки, тоді можемо зранку прийняти аспірин. Аспірин? No. Of course, yeah. We eat only aspirin, no, only beer. За всю свою багату історію команда лише раз дала привід по-справжньому із тріумфом підняти келихи і дозволила концерну понад норму заробити на ліках. У 1988 році Байер на чолі з Еріхом Рібеком вирвав перемогу в Еспаньолу після матчових пенальті і завоював Кубок УЄФА. Враховуючи сьогоднішні проблеми команди, до гри з металістом ультрас Байера були налаштовані не дуже оптимістично і підготували ось таку програмку до матчу. Але більше боліла голова у Мирона Маркевича. Старт у цьогорічній Лізі Європи вийшов нервовим. Мені заспокоїли? Так, я хотів на фабрику сходити. Аспірину купити. Футболісти Байера перевіряли на місцність Олександра Горяйнова, який, зрештою, врятував металіст від поразки. Німці чи самі били бозна куди, чи просто дивом примудрялись потрапити в голкіпера харків'ян? Та не то, що герой, просто повезло, наверное, где-то в каких-то моментах. Єдиний небезпечний удар по воротам молодого Лено завдав на 11-й хвилині Крістальдо. Подальші потуги металіста ні до чого не призвели. Це було дуже тяжелої гри. Байерну не дай нам грати наш футбол, як ми грали завжди. Ми навіть багато моментів не створили. Тому сьогодні дуже тяжело. Не дивно, що вболівальники йшли зі стадіону розчарованими. В черговий раз їхня команда не здобула перемогу, і знову їм треба буде зранку йти до аптеки.